всім! Мене звати Євангеліна Лабазюк і запрошую вас поринути у світ блогерів, відомих українських зірок, які успішно висвітлюють своє життя у відео, блогах на Ютубі. А це і Надя Дорофеєва, Настя Кам'янських та куди ж без екстравагантної Олі Полякової. Отож, починаємо! Оля Полякова – відома співачка. Віднещодавно, ще актриса, до речі, зареєструвала свій ютуб-канал ще у 2011 році. А якщо зібрати усі її перегляди під її відеоблогами, можна побачити цифру понад 2 мільйони переглядів. Взагалі, свій канал співачка зареєструвала для її кліпів. Але Оля вирішила завантажувати туди ще особисті влоги про сімейне життя, дозвілля із дітьми та навіть свій повсякденний побут. Наприклад, влог з весілля Насті Кам'янських та Потапа, куди Оля Полякова була запрошена гостею. Вона поділила на дві частини, та ці відео зібрали по 3 мільйони переглядів. Хоча підписників у зірки лише 364 тисячі. Ви прямо зараз можете поповнити ряди шанувальників співачки ще й в Ютубі. Повірте, і ви знайдете щось цікаве. Напевно, уже всі чули про відомий додо-влог співачки Наді Дорофеєвої. Канал має понад 900 тисяч підписників. Наді знімає різні челенджі, влоги та дуети з іншими блогерами. Наприклад, найновіший з цих дуетів з блогеркою, про яку я вам вже, до речі, розповідала у минулих випусках, це Саша Чистова. Також 800 тисяч переглядів зібрало відео, де Надя та відомий блогер Ян Го дзвонять своїм підписникам. Можна лише уявити реакцію людей. Не менш відомим є її відео з подорожей в різні країни. Адже Надя зі своїм чоловіком, співаком Володимиром Дантезом, ще ті мандрівники. А от канал Насті Кам'янських під назвою NK також не відстає від своїх колег. Має більш ніж 900 тисяч підписників. Найчастіше на каналі можна побачити влоги з подорожей Насті. Наприклад, в Штати чи на Балі. Також серед відео на її каналі можна побачити дуети з такими блогерами, як Альона Веном, Надя Дорофеєва або ж Room Factory. Все ж таки, найулюбленіша рубрика – це зірковий влог. Вона просто показує своє життя, починаючи ділитися буденними справами протягом усього дня. Сніданок, репетиції, спортзал. Саме за цю відкритість шанувальники обожнюють дивитись Настін влог. Тим більше зірка ділиться своїми секретами здорового харчування та мотивує жінок займатися спортом. Тому знаходьте ютуб-канал Насті Кам'янських та починайте змінюватись. Повірте, там ви знайдете натхнення. А я чекаю ваших пропозицій та питань на своєму особистому профілі в Instagram. Буду рада вас бачити серед моїх рядів підписників. Побачимось вже у наступному випуску YouTube News. Бувайте!